Шановні дорогі студенти, хотів би сказати, що туристична галузь, вона є дуже приваблива. Я вважаю, що ви вибрали насправді, як ви кажете, круту професію. Це професія пізнання, пізнання світу колишнього, теперішнього і майбутнього. Тому я вважаю, що ви якраз є ці молоді люди, які хочете навчатися і хочете розказати про це людям. Щоб ви розуміли, що якщо брати в світі, це є одна з найприбутковіших галузей – туризм. Тому що коли ми бачимо, ми десь їдемо в інші країни, і коли це розказати, показати, тому там приїжджає багато туристів. Я вам скажу, що одне, я не знаю, чи ви, напевно, це знаєте, що у нас в Підгірцях знаходиться дерево плато, п'ятиступінчастий. Знаєте таке чи ні? Знаєте. От в Англії, якщо не помиляюся, є 4 ступінчасті, і там приїжджають люди з усього світу дивитися. Тому я вважаю, що Ігор Ярославович, за вами, за вашими викладачами, за студентами, має глибоко вивчити нашу Стрийщину, саме місто Стрий, і взагалі кожний куточок на території Стрийського району, бо він є доволі привабливий. Я би починав розгірчого, ви знаєте, де є Скелістий монастир. Тобто беремо кожне село, і там є цікаві такі туристичні маршрути, які вже є прокладені, які, я думаю, в ваших наукових працях мають бути продовжені. Тому що це є ваша робота. І, до речі, це також є ваш бізнес. Тому я вітаю кожного з вас наступаючим святом. Дякую вашим викладачам професійним, Ігорю Ярославовичу, які тримають гарно в тонусі факультет і бажаю вам нових звершень. Слава Україні! Героям слава! Є такі всі гарні, небезпечні, безпечні ситуації. Грамота їде, а скажіть, що мені краще, велосипед чи грамота? Я так думаю, грамоту ми передамо керівництву, а велосипед, то я думаю, що я би хотів подарувати саму найкрутішій дівчині, яка буде на такому байбахі, чи як називається, буде їздити по коледжі і десь може в інші такі туристичні походи. Тільки я, правда, не знаю прізвище. І ця дівчина – Фелів Софія, студентка групи Т-41. Так, Софія, знімайте маску, щоб я вас пізнав на велосипеді. Я вітаю. Комісія вибрала керівництво, що є саме найкрутіше дівчина на факультеті. Тому, хто прикрутити сюди, то на тату прикрутити. Тому, бажаю вам цього не кажуть. Але тільки руля, як крутіше, покажіть. На полісі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпатів, Криму, краю рідні, рідний краю. Якщо хтось мене запитає, що таке скажи Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Із пісня, білих хлібах сади, чорне море, Донбас, Полуміна. Ми – єдина сім'я, сестри, ми – брати, тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Музика.
все запрещено любить. Це вишина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Ти мій слов'я, ти відкритих сади, Чорне море, Донбас, Полоріна. Єдина сім'я, сестри, ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Ти піски солодя, білий квітер сади, Чорне море, Донбас, Полоріна. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна! Грамотою нагороджується за відмінне навчання, сумлінність, наполегливість, активну участь у житті коледжу та з нагоди відзначення Всесвітнього дня туризму. Отож, ще раз запрошуємо Фелів Софію. Thank you.